Шановні вболівальники, пропонуємо вашій увазі склади команд. Наші гості Володимир Лемза, головний тренер команди Анатолій Азаренко, тренер Олександр Скрипник. Команда «Динамо-2 Київ», форма синій футболки. Ворота захищає Мар'ян Марущак, Ласло Боднар, номер другий, Роман Максимюк, третій, Сергій Федоров, четвертий, Олександр Радченко, капітан команди, п'ятий, Олексій Герасименко, шостий, Каха Каладзе, номер сьомий, Дмитро Михайленко, восьмий, Георгій Димитрадзе, номер дев'ятий, Олег Венглінський, десятий, Сергій Серебрніков грає під номером одинадцятим. Почесний президент клубу Григорій Суркіс, головний тренер команди Валерій Лобановський, старший тренер Володимир Онищенко, тренер Валерій Зумов. Арбітр сьогоднішнього матчу – арбітр національної категорії Олександр Циганков. Асистент арбітра – арбітр національної категорії Олександр Найбург. Арбітр національної категорії Валерій Кременський. Четвертий арбітр – арбітр першої категорії Сергій Саботюк. Інспектор матчу – заслужений тренер України Віталій Хмельницький. Пошла, пошла!
Thank you.
Мячом у рота чорноморця забив Георгій Димитрадзе, номер 9. Рома!
Дмитрадзе, номер 9. Дима!
У команді «Динамо-2» Київ проведена заміна. Замість Романа Максимюка, який грав під номером 3, Одеси. Замість Богдана Смішко, який грав під третім номером, на поле вийшов В'ячеслав Терещенко, номер 15. Здорово! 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 Здорово!
Get it!
что дизель. Так иди по нагрузке. Шановні вболівальники, у командах проведені заміни. У команді «Чорноморець» замість Василя Стежкового, який грав під номером 7, на поле вийшов Ігор Печенний, номер 14. Замість Руслана Романчука, який грав під 8 номером, на поле вийшов Андрій Чернов, номер 16. У «Динаміці» Києва замість Георгія Димитрадзе, номер 9, на поле вийшов Віталій Лисицький під номером 14. Yeah.
Come on.
Введена заміна. Замість Сергія Драницького, який грав під номером 10, на поле вийшов Сергій Згуров під номером 13. У команді «Динамо-2 Київ» замість Кахи Каладзе, який грав під номером 7, на поле вийшов Олег Красноторов, номер 15. Давай!
давай, доезжай. Дима, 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 Дима. На поле вийшов Сергій Коновалов, номер 17. Давай, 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 давай
Yeah.
Сім'юка номер 3. На поле вийшов Павло Кутас, номер 13. Пошел! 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 Пошел!
Динамо 2 Київ забив Андрій Чернов, номер 16. Да, как и знаете его.